Ну що, друзі, ми пообідали дуже смачно в нашому готелі «Хвоя» в Буковелі. Йдемо після того, я вам скажу, і недорого, і дуже смачно. Дуже, ми дуже задоволені. Йдемо в центр нашого курортного містечка, можна так сказати. Все подобається всім. Ми загорали. Сьогодні я робила відео там під зонтиками. Це наш готель. Бачите, який? Це наш готель. А ми аж в тій частині білій на 8-му поверсі. 8-му поверсі. І всі фільмують, всі знімають. Ось, дивіться, люди гуляють. Дітей дуже багато. Війна в країні, всі знають. Всі. Всім потрібна якась розв'язка від цих тривог, від вибухів, від цього жахіття, яке є. Ось, такі справи. Ми прийшли сюди. Які тут видалки цікаві. Я теж хочу на такі от. Але я боюсь. Бачите, це що таке? Карусель. Можна купити квиток. Ось наш готель. І тут він буде. І там. У нас більше там номери і більше. Це дитячі. Це воно. Красуніна. Ось тут такі бутики, чи бутики. Тут є сушені гриби, продають мед. Що там ще є? Бастурма, шашличник, якісь там м'яса. Такі іграшки. О, ці горнятка всякі продаються. Дивіться, скільки грибів. Можна знімати вас? Як? Грибів, дивіться, скільки. Всякі гриби. А? Гриби сушені, гриби закручені. А скільки всяких цих? Вина, напевно, да? Це в пляшках у вас? Бачите, скільки вин тут. А це, дивіться, яке цікаве, щось таке, не знаю, якась фасоля, якісь боби і варення всякі. Супер! Смачного вам! О, бачите, скільки тут всього. Браслетики, шметики, все-все таке. Дівчатка щось дивляться мої собі. Якийсь сувенір треба ж купити нашому дідові. А що дідові купити, не знаю. Оце все те, що я зверху знімала, і воно все світилося. Бачите, як тут все зроблено гарно. Це річечка, не знаю, що це за річечка така. Бачите, місточок на ту сторону. Карпати.